«Каміння Майдану» – так називається книга, которую написал отец Михаил, главный капеллан Евромайдана. О чем, собственно, это произведение и каковы воспоминания отца Михаила? Об этом сегодня в программе «Отражение». Здравствуйте. Добрый вечер. Отже, «Каміння Майдану», так ви назвали свою книгу. Скажіть, будь ласка, що саме увійшло найважливішого, на вашу думку, у цю книгу, і що ви нею хотіли сказати людям? Дякую за запитання. «Каміння» – це є тверда якась поруда, на якій ми можемо будувати майбутнє. Ми будуємо хату, ми будуємо словом, ми будуємо надією, ми будуємо любов'ю. І це, що багато людей відчули на Майдані, це є... Ну, такий заклик іти разом і що ж нового будувати. І це те, що я хотів передати. Я хотів передати позитивний досвід тисячів, соток, тисяч людей на Майдані. Минув вже майже рік. Як ви почуваєтеся зараз? Як ви вважаєте ті події, які були тоді, минулоріч, як ви їх згадуєте, з яким відчуттям? Бачите, Майдан – це такий дар для українського народу, який полягає в тому, що зло, яке жило в тому суспільстві, стало явним. Тобто багато людей побачили, де є різниця між добром і злом. І багато людей зрозуміли, що треба почати від себе. Треба почати від Майдану свого серця. Треба почати змінювати себе в маленьких речах, в родині, в суспільстві, на роботі, в університеті. І тоді може бути зміна. А очікувати від інших – це не є альтернатива для нас. Так що я думаю, що це сталося в нашому суспільстві. Ми бачимо зрушення, ми бачимо хоч не якісну ще до кінця нову політичну еліту, але вона вже є, якісь зрушення є. Ми бачимо тисячі добровольців, волонтерів по цілій Україні. Ми бачимо чітке відрізнення, хто є Росія для нас нині, а ким ми собі її уявляли. Так що, якщо є позитивне, конкретне, чітке уявлення ситуації, це вже є дуже добре. Але наразі, за підсумками Євромайдану, є якісь і негативні наслідки, які суспільство також спостерігає. Як ви вважаєте, чи можуть вони вплинути на людей і зараз переглядати ці події якось під інакшим кутом, чи ні? Та я думаю, що кожна подія має і позитиви, і негативи. Тобто немає нічого в цьому світі, щоб було ідеальним. Але ідеальним є це, що люди рухаються, люди хочуть щось зміняти. Це є ідеальне. Це тобто... у суспільстві, яке майже заснуло і так. Кілька років не проявляло себе. Так, це є ідеальне, якщо людина собі думає, та чекай, я маю свою гідність, та чекай, я є сотворений свобідною людиною, дай мені свободу вирішувати, навіть помилятися, але дайте мені цю свободу. Це є позитив. Тобто, потім, чи людина зможе зреалізувати свої думки конкретно зразу, переважно ні. Але в тому полягає суть життя. Знаєте, коли Мойсей переводив свій народ із Єгипту до Палестини, через ту пустелю треба 2 дні, щоб перейти. А скільки він переходив? 40 років. Це означає, що логіка, очевидні речі, вони не є такі очевидні в життєдіяльності, в конкретних діях кожної людини. Треба, щоб вона переходила через помилки, на тих помилках вчилася і потім не повторяла цього, де вона попеклася. І якщо вона це зробить, вона мудра, бо багато людей помиляються і далі помиляються і так вмирають. Як ви вважаєте, чи є ворогідність, що українці і надалі втрачатимуть свободу, чи ці надбання Майдану не будуть втрачені за кілька років? Я думаю, що якщо кожен собі поставить питання, а що я можу нині конкретно зробити для свого ближнього? Чи як я нині повернуся додому, чи я зможу усміхнутися до моєї милої, чи до моїх дітей? Чи я замість зразу критикувати, чи я зможу гарне слово сказати? Це вже є зміна.
Так? Якщо, наприклад, таку зміну серця ми зможемо як поширити на місце праці, на місце державних структур, так? Нині у тій війні, якщо ми зможемо подумати, чи я є воїном добра, чи воїном зла, ну тоді вже є зміна. То вже є величезна зміна, бо кожна зміна починається тут, в нашій голові, в нашому серці. Якщо тут вже є постанова, навіть тендітна, не впевнена, що ж добро зробити, вийде добро, вийде воно. Коли – невідомо. У своїй книзі ви згадували найкривавіші події на Майдані чи ні? Бачите, моя книга – це є осмислення. Я щодня роздумував, читав Боже Слово. Тобто церкви, традиційні церкви щодня пропонують своїм вірним читання Євангелії і апостола. Це є 10 лінійок. І отже, і я на основі того тексту, того бачення Господа Бога про нас, про свободу, про гідність, про терпіння, про смерть, про життя, я дивився на події Майдану. І отже, і це є таке роздумування. Так що це є роздумування про ті моменти туземні, але з такої перспективи, яка вказує, що якщо ми хочемо з Божої перспективи будувати добре, якщо ми не хочемо на тій перспективі недобре. Тобто, якщо ти хочеш мінятися в собі – добре. Якщо ти якусь постанову для себе приймеш – добре. Якщо ти тільки вказуєш пальцем на іншого – недобре. Буде іспит про це, чи Майдан вдався, чи не вдався, коли ти поїдеш до свого села, до своєї школи, і там ти зможеш діяти позитивно. Інакше нічого. Це був солом'яний вогонь. Він може бути дуже гарним або дуже поганим, але це був солом'яний вогонь. І отже, і моє намагання є, отже, щоб дійсно це переживання, яке відбулося чи прямо через участь на Майдані, чи через об'єктиви телевізії, чи через інше, щоб вони, отже, внесли щось позитивного в серце кожного. Як ви вважаєте, хто круг ваших читачів, коло таке, як ви можете його окреслити, кого може зацікавити ваша книга? Бачите, якби так сказати нормально, якщо я священник проповідую, такий збірник проповідей, це для віруючих. Це дуже обмежене коло. Але оскільки я не хотів чого, і оскільки мої проповіді не є моралізаторськими проповідями, що якщо ти так зробиш, буде така кара, або уважай, того не роби, це зле, це не по-християнському. Ні. Тобто тут йдуть загальнолюдські роздумування, так? Про загальнолюдські цінності. Оце якраз, що вивело людей на Майдан. І ці читання, отже, вони таким легким способом сприймаються. І тоді я їх оформив в такому способі, що, отже, це є альбом. Це є дуже гарний альбом, в якому є 450 фотографій. Тобто, бачите, тут йде роздумування, а тут є фотографія. Наприклад, і так усі сторінки йдуть. А крім того, тут на кожній сторінці є, бачите, така пост, так якби сказати нинішньою мовою, пост. Тобто моя дочка Клементія, яка є автором тих фотографій, вона їх зразу постила в ВКонтакті і свої коментарі подавала. Так що, коли людина відкриває цю книгу, що вона бачить? Вона бачить в першій мірі фотографії. Фотографії мають свою експресію, свою мову. Вони не дають збрехати. Так? Отже, ти зразу пірнаєш в автентичність того моменту. Так само ці пости, наприклад, я тут дивлюся Дмит Клементія, 13.22. Але потім, о, тут 6 лютого, 3.56, тобто ніч.
Отже, знімала дівчина вночі, постила, що вона думала в тому моменті, і що вона бачила в тому моменті, і словами молодої людини, які є часами дуже такі жорстокі. Так, то. І отже, ви маєте фотографію, ви маєте ту, як би то так сказати, мовний вираз молодої людини, а тут ви маєте, ну, такі роздуми, які, отже, є широкі. Отже, це є, то є, як вода, чиста вода з криниці, як би то так сказати. Тут нема ніякого коментаря, постфактум, так? І я думаю, що, отже, воно є звернуте до дуже широкого колу людей. Молодь буде починати звідси. То. Отже, хто любить, хто не любить читати, починає від фотографії. А хто любить так філософію, якусь теологію, любить читати, то він починає звідси. Так що це універсальна книга, на мою думку, яка буде довгими руками в кожній родині, яка її буде мати. Бо, отже, воно служить тільки для переосмислення. Це для майбутнього. Так? І це є дуже добре, щоб це, що ми не хочемо ми залишатися в минулому. То гарні історії, є цей епос, є інші епоси, але вони нам корисні тільки, якщо вони нам дають можливість іти, як люди, сотворені Богом, в майбутнє. На сході України є чимало людей, які сприймали Майдан, не сприймали, точніше, Майдан, через радикальні виступи, через те, що там відбувалися якісь сутички саме. Не просто люди мирно стояли, а були саме радикальні сутички. Чи не є це виправдовуванням цих радикальних виступів, чи ні, ваша книга? Чи вона зовсім під іншим кутом дивиться на це? Бачите, радикалізм – це не є конечно що злого, так? Радикалізм – це є говорити так, так, ні, ні. Що воно потім може перейти в матеріальну сутичку, так, правильно. Але ви собі уявіть, яка духовна сутичка відбувалася в нашому народі вже кілька поколінь. Тобто війна, як така, як ту, яку ми бачимо на Сході, вона не почалася минулого року. Вона ніколи не кінчалася, вона 300 років провадиться в нашій Україні. Тобто заборона української мови, шестидесятники, голодомор і так далі. Тобто, а я вже не говорю про політичні репресії. Тобто про неможливість державотворення українського. Це все є війна. Це є війна, але без зовнішньої такої, якби, висловлювання. Так що тут, так, відбувалася війна. І яка є роль священника, чи, скажімо, капелана в нинішньому випадку, так? Отже, є нагадувати кожній людині, що навіть в моментах сутичок вона має бути людиною. Вона є сотворена на образ Бога, і так само твій ближній, ти маєш його любити. Ти маєш поборювати зло, але не злого. Тому є ріжнича. Тобто, як, бо, ну, боротьба завжди буде. Але якщо ти зможеш пізнати в своєму ворогові людину, якщо ти зможеш бути людиною в тій боротьбі, ти виграв, інакше ти програв. Інакше ти, твої гасла є тільки якоюсь пустою ідеологією, яка нічого не означає, і тобі не принесе добра, і іншому не принесе добра. Так що, ну, зараз на війні, здається, дуже багато людей перестали бути саме людьми у широкому сенсі цього поняття. Так. Через що це відбувається, як ви вважаєте? Я вважаю, що кожна людина має нести світло у своєму серці. Світло можна отримати тільки шукаючи і пізнаючи правду. І найбільший брак того, що для нашого народу і для різних воїнів є дезінформація. І це і нині це є дуже сильна зброя в руках різних сил. Дезінформація. І якщо людина є дезінформована,
Якщо людина є зомбована, ну то вона буде для неї це буде свята війна, як тим, щоб іти із ненавистю і в імені Бога, і в імені батьківщини нищити інших. Тільки для самого знищення, не для захисту, а для знищення. Так? І це є основна проблема. І що нам треба робити? Нам треба як інформувати, нам треба правду. Правда визволяє. І це зрозуміли багато як і сил добра, і сил зла. Так? Сили добра хочуть, пропагують істину, а інші продовжують дезінформацію. Як це допомагати кожній людині? Допомагати кожній людині, кожен має якихось родичів, кожен має знайомих. Піднеси слухавку, потелефонуй, розкажи свою версію подій, розкажи те, що ти бачив. І це вже буде змінювати атмосферу. І як кожен так зробить свою роботу, кожен скаже це, що побачив, буде свідчити, не боячись, ну, я думаю, що воно змінить дуже багато. Дивіться, якщо, наприклад, наша кімната темна, і ви маєте тільки один сіроничок у вашій кишені, ви його візьмете і запалите цей сіроничок. Це вже є велика допомога. От це, що кожен із нас має робити. А якщо хтось має зі сусідів свічку, до неї долучиться, ну, ми вже можемо говорити про майбутнє в тій темноті. А чи не потрібно спочатку різним церквам в Україні та Росії прийти до якогось спільного знаменника, і вже потім люди почнуть приходити до спільного знаменника? Бо ми маємо чимало свідоцтв про те, що церковні сутички також якимось чином впливали на цю ситуацію. Десь там приховували у церквах зброю там і так далі. Бойовики з церков відкривали вогонь. І були якісь... Певною мірою якісь такі є ворожі відносини між представниками різних релігійних кол. Бачите, питання є таке, щоб церква була в першій мірі, як би то так сказати, нареченою Ісуса Христа, тобто, щоб була християнською. Тобто, які несе церква вартості любові до свого ближнього, бачення в кожній людині ікони Ісуса Христа, чи вона несе інші ідеології, наприклад, «Русський мір». Якщо основна ідеологія не є Ісус Христос, любов до ближнього, до всіх народів, як милосердя навіть до ворога, ну то тоді це є проблема. Так що, але в кожній церкві ми бачимо людей, які хочуть бути миротворцями, які стараються бути по стороні розв'язки, і в кожній ми бачимо ну, людей, я би їх назвав дуже бідних. Вони можуть називатися патріархами чи єпископами, але вони бідні люди. Тобто вони потребують нашої допомоги, так? Які, отже, під прикриттям Божого ну, творять не Боже, творять погане. Ми це завжди бідні, бачили. Бідні, ви маєте на увазі з моральної точки зору? Ну так, я думаю, з моральною і з екзистенційною. Я би не хотів бути на їхньому місці. Ліпше кажи, що, отже, я скидаю свою рясу. Я вже не можу як говорити про любов, бо я тебе ненавиджу. І я йду зі зброєю на тебе. Аж поки я тебе не знищу, або аж поки ти не станеш думати так, як я не успокоюся. От. То є чесно. А під прикриттям церковності чи якогось біблійності говорити, поширювати ненависть, ну, це є дуже недобре. Бачите, український народ ще не навчився розрізняти як свою віру в Бога
і це, що твориться довкола цієї віри. Тобто, як, і нам треба тому вчитися. Тобто, що обряди різні, як звичаї, це добре, якщо воно як відображає смисл віри, любов до Господа Бога і любов до свого ближнього. Якщо воно перестає це відображати, ну, це є щось диявольське, це вже нічого не має спільного з Божим, і туди воно ще гірше, ніж би диявольське, бо воно несе вигляд ягнятка, а це є вовк. Як ви бачите наразі, от яким чином можна все ж таки погасити полум'я війни, чи все залежить лише від людей, які мешкають тут та які приїжджають з Росії і так далі? Я думаю, що революції у світі творять святі люди. Це може бути кілька людей. Але якщо будуть люди, які будуть молитися, будуть діяти для миру в Москві, в Києві, в Вашингтоні, в Донецьку, в Луганську, в Сімферополі, туди та війна перестане, і туди мир як стане актуальним. Це є одна річ. А друга, моя теза, що війна в Україні перестане, коли останній пам'ятник Леніну буде повалений. Бо в тому селі, де рубка людей вирішила, що тут не може бути далі в нас цей божок, на основі ідеології якого розрушується вся морально-етична система мого народу протягом багатьох поколінь, ну там уже щось зміниться в їхньому серці, але і потім воно переміниться і в суспільстві. Хтось скаже, що пам'ятник – це теж каміння, каменюка, по суті. Ні, хтось цей пам'ятник – це є вівтар. Якщо він би не був вівтарем, то би його радянська система в кожне село в центр, на найголовнішому місці не заложила. І в тому значенні є, що, отже, що той камінь, та матеріальна форма має тут символічне значення. І треба, отже, щоб цей символ уже більше не мав права на існування в наших містах. Ну, я вам дам приклад. Наприклад, чи ми собі уявляємо, щоб в якомусь селі Німеччини Гітлер мав свій пам'ятник? Ми собі не уявляємо. Якраз, бо воно символічно, це не вміщається в здоровий розум. А чи Гітлер був кращим чи гіршим від Леніна? Ну, вони були людовбивці один і другий. Ну, у нас багато в житті дивних речей, скажімо так, але все ж таки для якоїсь певної частини населення це є символ якийсь добрий, а для якоїсь неприйнятний. І одна частина населення починає зносити ці пам'ятники, інша обурюється цьому, і це призводить до нових сутичок. Ви не вважаєте так? Ну, я не бачу, щоб в Україні, там, де пам'ятники Леніна впали, щоб воно перетворилося в довготривалі сутички. Так що я думаю, що ні. Я думаю, що важливо є людям, так як я говорив перед тим, представляти цінності. Цінності з її історії, з історії країни, з історії їхніх родів, щоб вони знали історію свою, щоб вони знали про українських поетів Донеччини, Луганщини, щоб вони знали
про як багато гарних речей, які відбуваються тобто в Україні. Тобто пам'ятники все ж таки не головне, я правильно розумію? Ні, я кажу, отже, пам'ятник має як символ бути знищений, а натомість має повставати символіка того краю, в якому був цей пам'ятник. Яким можна пишатися. Яким можна пишатися. Наразі у нас залишається буквально кілька хвилин. Підсумовуючи, як ви вважаєте, події минулорічної давнини наразі, чи можуть вони повторитися знову в Україні і повторитися в негативному сценарії, що люди знову будуть повставати проти якихось проти втрачання свободи і так далі, проти якихось нових оков з боку влади? Чи все ж таки ми вже пройшли цей етап і більше вже нічого нам не загрожує? Ну, бачите, ви мене просите про пророцтво. Ну, я не є пророком. Ну, ви спілкуєтеся багато з людьми, і, можливо, ви все ж таки бачите, які там формуються думки у суспільстві і так далі. Так, бачите, ну, я повторюю це, що я говорив. Кожній людині треба починати від себе. Починати від маленьких кроків. Що я нині, наприклад, для чого посту перед Великоднем, Великий піст, що я собі постановив змінити в своїм характері? Так? Чи здобути якусь добру прикмету, чи якусь ваду, як поволі-поволі викоренити? От усе! Це є Майдан, це є зміна, це є революція для цілої України, і не тільки для України, для цілого світу. Якщо так ми 50 мільйонів чи 40 мільйонів зможемо це зробити. А потім, чи в суспільному ладі будуть такі мега-революції, які будуть мати і, як би то сказати, складові небажані, я думаю, що можливо. Але я думаю, що це не є важливо. Що це не є важливо. Важливо, якщо ми всі будемо працювати над собою, чи більш мирним, чи більш таким спокійним, чи більш таким, якби, навантаженим способом ми поміняємося. Але важливо є йти до змін. Ми не можемо більше існувати в тому стані війни, в якому ми є понад 300 років на тих землях. І що треба зробити, щоб зупинити цю війну? Починати від себе. Що ж, дякую вам за розмову. Я нагадаю, сьогодні відзеркалені був головний капелан Євромайдану, отець Михайло. Дякую, до побачення. Дякую, до побачення.